У Бородянці розпочались роботи з відновлення пошкоджених багатоповерхових будинків за сприяння «Юнайтед-24». До президентської програми потрапила п'ятиповерхова будівля по вулиці Центральна 425А. Вона постраждала внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Минулого року журналісти «Медіапогляд» вже знімали сюжет про цей будинок. Тоді мешканці показали, як підтоплює їхні оселі через діряву покрівлю даху. Найбільше постраждала ця кімната, тому що тут найбільше залило з даху на протязі літа, також восени. З того часу минуло більше року. Ми вирішили знову повернутися до Бородянки та перевірити відбудову у всесвітньо відомому будинку. Напередодні жителі повідомили, що робітники вже встигли встановити балкони та залити бетоном деякі загальні коридори. А ще вони розпочали поточний ремонт 3 квартир на 5-му поверсі. Однак згодом роботи на деякий час зупинились. Ситуація дуже така дивна склалась. Вона пов'язана з тим, що у хлопців-будівельників, які відновлюють Україну, немає броні від мобілізації. І всі роботи зупинилися. В квартирах дуже холодно, перерозход дуже електроенергії великий. У день приїзду нашої знімальної групи робітники знову з'явилися на об'єкті та почали активно працювати. Завдяки тому, що очікувалася зустріч з вами, то трохи пожвавішало все. Ну і, може, погода допомогла. Розтануло, трохи стало комфортно працювати будівельникам, тому сьогодні більш людей ви побачили. У другому під'їзді будинку мешканці майже місяць ходили по дошках та щоразу наносили пісок до своїх квартир. Цього разу вони нарешті дочекались працівників, які почали заливати підлогу. Користуючись нагодою, жителька Людмила Шпак веде нас до сусіднього коридору, де знаходиться її квартира. Це наш щиток. Це ще він у нас більш-менш від такий. У людей там він взагалі отак от одорваний. Он куски стін, оце так щиток висить. І там стіна, оце вся в кусках вже, воно видно. Цю не знімаємо, бо завалиться. От. Ну і тут десь між там, де стояк, оце ж у нас це йде труби ці каналізаційні і вода, то десь там протікає. Бачите, тут навіть видно ось мокро. На верхньому поверсі електрощитова теж ледве тримається на стіні. Минулого року на неї вже звертав увагу мешканець Віктор Черняк. Люди скаржаться, дідусь вже загинув, а електрику досі ніхто не зробив. У будинку є квартири, в яких вже другий рік не можуть поселитися їх власники. Пан Роман говорить, був готовий придбати самостійно будівельні матеріали та попросив лише працівників. Однак йому більше року тому сказали чекати. У мене підперта ось, щоб ця стіночка не впала. І дивіться. Одною рукою. Я можу, якщо ще сильно нахилити, то вона впаде. От. Ще подивіться сюди. Стінка тримається на обоях. Схожа ситуація і у Тетяни Миколаївни. Жінка змушена проживати за іншою адресою. Вона говорить, немає можливості за свою пенсію зробити ремонт у квартирі, що продовжує все більше псуватись. Ця стіна у нас на 8 градусів і та стіна. Ну, це й шаталося, вона зараз шатається, її треба повністю вбирати і по новій ложити. І її тільки спасло, що вона не впала, у нас були в коридорі антресолі. Недавно син їх розбив, тому що вони могли упасти. Нас предупредили, сходіть осторожно, тому що упаде, буде горе. Тетяна Кичак розповідає, 19 грудня 2022 року на сесії Бородянської селищної ради ухвалили рішення визнати квартири, що постраждали від води та руйнувань, непридатними для проживання. Але на сьогоднішній день ми, як мешканці цього будинку, знаємо, що тільки 3 квартири будуть відновлювати. Інші квартири будуть відновлювати частково.
Як це зрозуміти, що в це поняття входить, ми не знаємо, нам не пояснили. Жителі зазначають, будинок, якому вже майже півстоліття, потребує скорішого відновлення. Ми дуже вдячні тому, що ми попали в програму «Юнайтед-24». Але хочеться, щоб трохи цей повільнений стан, заповільнений стан, трохи взбудрився, щоб у нас почалась робота. Скільки проєктів було, стільки на наш будинок, стільки всього. І толку, ну все списується на те, що зараз зима, що зараз такі роботи не робляться. Ну може і так, ми ж не будівники, ми не розуміємо. Відповідальність за виконання будівельних робіт пан Сергій говорить, роботи йдуть за графіком. На інші питання відповідати відмовився. Не дозволяють мені розповідати, тим більше, як бачив на камеру. У Бородянській селищній раді нова очільниця Ірина Захарченко розповідає, у будинку не робили ремонт з часів його створення. Нині на роботи впливають погодні умови та проживання людей, а ще бракує працівників. Якщо чесно, підрядники намагаються набирати місцевих на роботу, але ми всі розуміємо, що сьогодні на роботах практично жінки, навіть на важких роботах, і рук реально не вистачає. Я розумію дуже мешканців, але прошу з таким розумінням відноситися до забудовників. У них також є терміни, у них іде фінансування, і вони теж хочуть зробити його як можна швидше, хоча не все завжди вдається. Пані Ірина розповідає, планують у під'їздах робити капітальний ремонт. В підвалі вони ж вирізали старі мережі. Я вам скажу, я не знаю, чи вам мешканці розповідали, була в нас таке питання, що люди поробили вже в квартирах ремонти самостійно, а міняти загальні стояки, ви ж розумієте, вони йдуть у ванній кімнаті. Я чудово розумію людей, які заложили плитку, витратили кошти, а потім, щоб поміняти стояк, це все треба рушити. Але це все робиться на роки. Крім того, за словами Ірини Захарченко, вони постійно прислухаються до думки людей та перепогоджують всі роботи з підрядником та надавачем коштів. А на це також йде відповідний час. Погляд звернувся за проєктно-кошторисної документації до архітектурного відділу. Нам порадили звернутися до розробника. Втім, він також відмовився надавати коментарі. Також ми написали до представників «Юнайтед-24», але поки відповіді на всі наші останні питання не отримали. Погляд і надалі слідкуватиме за відбудовою будинку у Бородянці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бородянки. Спеціально для медіа погляд.